Столиця штату Аризона, місто Фенікс, буквально потонула в хмарі пилу, що повністю охопила регіон. Висота стіни піску становила близько кілометра. При цьому буря супроводжувалася вітром швидкістю 40-50 км на годину. Хмара пилу поширилася на кілька тисяч метрів. Через негоду було ускладнено рух на дорогах, відкладені кілька авіарейсів з міжнародного аеропорту Фенікса. Буря також звалила лінії електропередач, кілька тисяч людей залишилися без світла. Зараз на вулицях Фенікса нульова видимість. Більшість людей не вийшли на роботу.